Добрий вечір, шановні українці. Сьогодні 26 листопада 2022 року. Але, як бачите, я одягнутий, ніби перенісся на 100 років назад. У нас зараз холодно, нема світла, багатьох немає води, добре, що є їжа. Але якщо порівняти із тими, хто жив 190 або 75 років тому, то, звичайно, вони б нам навіть позаздрили. Сьогодні Україна відзначає День пам'яті трьох голодоморів в Україні. Друзі, не плутайте голод, навіть масовий голод, із голодомором. Масовий голод – це коли люди не мають що їсти із-за природних катаклізмів, такі як повінь, пожежа, морози, дощі. Тоді посуха, тоді немає що їсти. Але коли втручається людина і примушує інших голодувати, це вже голодомор. Морити голодом. Тобто є що їсти, але людині не дають. Так ось таким чином радянська влада, російська, радянська, рашистська, позбавляла українців самого священного – це жити, їсти і продовжувати рід. Перший голодомор відбувся 100 років тому, в 1921-23 роках. Тоді більшовицька Росія намагалася помститися українцям за те, що вони утворили Українську Народну Республіку, за те, що боролися за свою незалежність. Другий голодомор також було покарання для українців, помста за те, що українці вперто після НЕПу, нової економічної політики, не хотіли йти в колгоспи. І третій голодомор, це вже був 1946-47 роках, край 75 років закінчення цього голодомору. Радянська влада саме через українське населення, українське селянство намагалася підняти промисловість, забирала сільськогосподарську продукцію у селян України, тоді вже вони були колгоспниками, і відправляла їх за рубіж, продавала, віддавала полякам, угорцям, чехам, словакам, болгарам, югославам, щоб таким чином привернути до себе увагу, перейняти на свою сторону. І в першому, і в третьому голодоморі наша країна не дорахувалася біля по одному мільйону жителів. А ось найстрашніший був другий голодомор, або як його називають, Великий голодомор, 1931-33 років. Саме цього року відзначається День пам'яті жертв Голодомору, який почався в 1932 році. Радянське керівництво намагалося залучити селян до колективізації. І для того, щоб залякати інших, вони в Україні, саме в Україні, почали геноцид, тобто планомірне знищення українського народу. І помстились саме селянам, отій роботящій силі, тій масті народу, яка годувала не тільки Україну, але і Велику Росію, її Червону армію, її робітничий клас і тому подібне. Щоб дізнатися про те, як радянська Росія, тоді Радянський Союз,
знущалися над українським селянством, можна знайти в енциклопедії. За багатьма даними, від Голодомору 1932-33 років загинуло, за різними даними, від 7 до 11 мільйонів жителів. Уявіть собі, кожен із них, якби був живий, міг би народити, ну, може, хай би по 2 людини. І то вже було б 20 мільйонів. А якщо взяти те, що наші предки були, ну, дуже велике життя любили, і кожна сім'я мала від 4 до 9 дітей, то уявіть собі, як би у нас була демографічна ситуація зараз. Наш народ, якби не було цих голодоморів, зараз нараховував би десь близько 90-100 мільйонів населення. Ось як ударило по цьому демографічному становищу оці голодомори, які проводила радянська влада проти українського населення. Проте, яка це була біда, можна уявити з того, що хлопчик маленький, який у такій темряві, в холоді, тому що не було сил батькам топити печі, пусті горшки, дивився на небо і казав: «Я з'їв такий шматок хліба, як ота велика хмара». Це говорить про те, що раді були шматочку хліба, крихітка, або навіть таке. По селах їздили на конях оті НКВДсти і забирали в людей все. Навіть із печивих грібали картоплю із горщиків і забирали або розтоптували ногами. І от одного разу вони жили на постій в одній хаті, і в сінях поставили коней, самі вигнали сім'ю з хати, самі там ночували. Коні їли зерно, чисте пшеничне зерно. І коли вони оправлялися, у кізяках кінських було багато зерна, ще не перетравлено, і дітки нігтиками видовбували те зерно і їли. До чого довели оці більшовицькі покидьки наш український народ і наших дітей, які мерли від голову. І ще такий приклад. Мати бачила, що вимирають сусіди, і не хотіла, щоб по одному вимирали її 4 дітей. Вона натопила хату маковинням, закрила у печі засланку, положила дітей спати, лягла коло них, і на ранок знайшли їх усі мертвими. Але вони померли не від голоду, як інші сусіди, які мріяли про те, що вони доживуть. Велика біда, велике горе приносили більшовики наші. І зараз московські рашисти намагають нас, дивіться, позбавити тепла, світла, позбавити всього того, що ми досягли своїми силами, своїм здоров'ям, своєю працею. Шановні друзі, зараз буде смеркатися, уже смеркається. Ви всі не маєте світла і палите або свічку, або фонарик. Поставте свічку на віконце і пом'яніть наших предків, які загинули такою страшною мученицькою смертю. Хай їм буде Царство Небесне, а вам всім здоров'я, миру, щастя і, звичайно, спокою і смерть ворогам. Слава Україні! Героям слава!